Правоохоронці знайшли жінку, яка залишила власне немовля у картонній коробці під парканом у Коломиї. Вона місцева, їй 25 років, і це її п'ята дитина. Подробиці у сюжеті. 16 липня близько 9 вечора мешканці 6-го будинку на вулиці Коцюбинського у Коломиї знайшли у коробці немовля. Люди викликали швидку. Медики дитину оглянули та доправили у пологовий. Лікарі кажуть, це хлопчик, повністю здоровий та ще й дуже вродливий. Крихітку працівники пологового окропили святою водою та назвали Богданом Володимиром. Правоохоронці підтвердили, що слідів насильства на тілі не було, та розпочали пошуки матері Зозулі. Вже наступного дня правоохоронці знайшли горе-матір. Вона місцева. Жінці 25 років, і це її п'ята дитина. Під час спілкування з міліціонерами зізналася, що народила немовля в домашніх умовах. Свій вчинок пояснює тим, що чоловік не зрозумів її, оскільки у них це вже п'ята дитина, тож вирішила позбутися маляти, але вже готова забрати свого сина. Я була в шоці сама від себе. Я нічого нікому не хотіла казати, нічого не хотіла говорити. Я ще одне скажу. Я ту дитину би хотіла забрати. Я переговорю з чоловіком і ту дитину заберу. Наразі правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Залишення в небезпеці». Проводять комплекс слідчих дій, у ході яких буде встановлено, чи був це у жінки післяпологовий психоз, чи просто стрес. І вже пізніше буде встановлено, чи забирати цю дитину. Це буде вирішувати служба справ дітей, комісія по захисту прав дітей. Тут буде проведено ряд експертиз, буде встановлено, чи це було післяродовий психоз у неї був. Це просто вона в такому стресі була, і вже пізніше буде вирішено питання подальша доля дитини. На даний час дитина знаходиться в пологовому будинку, стан дитини задовільний, ніяких загроз життю немає.